подходит полиция, начинает докапываться, будто бы моя собака кость там преследовала на велосипеде. Кажу, ребята, вы ошибаетесь. Моей собаки велика немає. Так, мы ебать едем туда, а свиты едут танки нахуй. Сережа, мой внутренний Google Maps скажет, что мы долбоебы. С утра пораньше поїхав на Ізмаїл на вигрузку. Туманних хуя не видно. Доїхав до Сарати. Дивлюсь, мужик на обочині. Шліфує вовсю і ніхуя не їде. Ну думаю, хуй його знає, треба допомогти. Легковушка там дернем или хуй знає. Підходю, відкриваю двері. Кажу, мужик, треба допомогти. А він в обморок упав. Очухав його, кажу, ти що гониш? Я ж хотів допомогти. Та каже, я все розумію. Ну, каже, прикинь, темно, туманно, не видно. Летю 120, і тут ти мені відкриваєш двері. Треба сфоткати кори. Треба сфоткати, щоб не блікувало. Отдалі, отдалі назад зум. Да. Да. Ой, що, мужики. Мы сейчас под Бахмутом. Давайте быстрее, нахуй, говори. Короче, Тор, бросай на в бискомат, а давай фото. Я тут под Бахмут. Вду пора, ще вилкою в око. Я свій вибір зробила, так що тепер ти зроби свій. Так, слухаю вас. Алло, подборщик? Подсупчик. Ви, мабуть, хотіли, щоб я допоміг вам підібрати машину? Да, братюня, да. Давайте я вгадаю, яку машину хочете. Мерседеса Кабана 140-го, останнього року випуску, від першого власника, чорний, на чорному шкірному салоні, в МГ-пакеті, вписаний газ, повний бак бензика, два комплекта колес. Ага, а як ви узнали? Маю великий досвід за плечима. Тому одразу за телефоном зрозумів, яка машина вам потрібна. А, да, хорошо, да, давай, сотрудничай, да. А сколько лаве? Скільки коштують мої послуги? Сколько? Да ти що, охуел, блядь, сука? Чекай, Ежик. Перший раз повіджав Єжа. Що ти, курва, єш? Колюче?